Друзі, всім привіт! Доброго вечора! Сподіваюся, у вас все добре. Трошки виїхав на вечір катнуть. Павло дав камерку. Та може запишу трошки, що зараз все під'їхав уже ось до ділянки. Зараз буду звертати. Страва у мене пише. Ось поворот і поїхали. А тут якраз на Страві є ділянка. Зараз проїду. Може власний рекорд поб'ю. Це вже другий раз я на цьому моменті падаю. Яке, блядь, прокляте для мене місце, чесно. Засипали нам переїзд. Але це не проблема. Треба чітко переїхати. А тут зараз буде трейл. Він коротенький, але такий прикольний. І фініш у нього цікавий. Тут зараз, правда, треба буде таку стіну закарабкатися. Ну тут ще залишилися сходинки з того року. Сюди є. Все, я на горі. Фу. Тепер наліво. Отуди. Тут воно підзаросло. Я тут в цьому році один раз тільки проїхав. Ось отут. Я думаю, буде видно. Так, відпочив. Поїхали. Дуже цікаво. Блін, трохи на повороті там на 90-градусному зачепив оте дерево. Так, проскользнув. Ну, швидко їхав, швидко. Тому і зачепив. Зараз піду на Павліки. Проїду Павліків. Там трошки почаманіли. Трошки покращили. Я покажу, що там на Павліках. Так, піднявся на Павліків. Вже відпочив. Та поїхали. Щось так підкидує, хер його знає. Щось не сподобався мені заїзд, якось так жопу викидувало. Наче відскок був дуже швидкий. Зараз
трошки прикрутив та спробую ще разок, бо щось не сподобалося мені. Поїхали. Дропчик. Контрик. Вже повеселіше. Чопка. Дропчик. Гарматий контрик. Пиль. Камінючки. Чуть-чуть. Хорош. І кайфово проїхав. Опа. Опа. Ось все, пропеємо. Зараз поїдемо. Максим спереду, я позаду. Трошки пущу. Він перший раз взагалі їде. Ні, брат. Збив мені всю швидкість. Приїхали на столову. Пропейн хоче політати, да? Давно тут не катав? Давно. Що, готовий? Погнали. Зараз повернеться та поїдемо по роботі, проїдемо. Зараз поїду Максиму, покажу той дроп, що ми робили. Якщо ви не знаєте, що то за дроп, то зараз буде ссилочка на попереднє відео, як ми його робили. Так що заходьте, дивіться, ставте лайки, коментуйте. Буду вам дуже вдячний. Йуху! Що, переїхав? Красава! Ось наш дропчик. Гарненький. Дивіться прикол, що ми, пам'ятаєте, в березні встромляли сюди просто завалені гілки, а вони вже, дивіться, які, блядь, парості відросли. Просто гілка в землі. Давай. Ви не повірите, але він вообще, покажи руку. Просто, ну, царапнувся, не сказати, що прям там. Так ебать поново. Бро, це було Я щас спущусь, покажу. Короче, дивіться. Він, бляха. Кстати, дивіться, він, короче, летів звідти, отам, де він стоїть. Ось, дивіться, яка тут сюрпризина. Оце він, короче, нього пролетів, трошки об нього зачепився. І от сюди, в чагарник оцей залетів. І добре, що тут оці гілки, що вони його зупинили, він не полетів туди далі. Фух! Все. На сьогодні блог завершено. Поки всі цілі, здорові. Всім гарного дня, мирного неба. Макс передає привіт, він живий, здоровий. Все, друзі, побачимось в наступному відео. З вас лайк, підписка, коментар. Все, до зустрічі.